Сьогодні, ну, кілька днів тому ми разом з вами вже знаємо, відзначаємо появу першого в світі наукового журналу. І трошки поговоримо ще раз про цих трьох основних гравців. Автор або дослідник, або сколар, і як окремий дослідник, і академія, як спільнота цих дослідників. Видавець, хто він на сьогодні є, і бібліотекар. І спробуємо ще раз подумати, чи ці троє в одному човні, не рахуючи кого? Читача, да? Чи вони абсолютно пливуть в різні сторони. Цикл наукової комунікації вам добре відомий. Вчений, який проводить дослідження, неминуче хоче розказати про його результати. Розказати він може через видання. Видання має бути поширене, збережене, архівоване. І таким чином всі ці три основні гравці багато століть були разом. Ну, багато століть, починаючи з 17 століття, до того, як ви знаєте, комунікація була усною, і вчені обмінювалися знаннями в межах невеличких територій. Виробництво знань, розповсюдження залежало виключно від самих вчених. На заміну цій комунікації прийшла письмова. Довгий час, кілька століть, вона існувала у вигляді листів. Листів вчені, знову ж таки, листувалися один з одним. Друкована комунікація бере свій геніального винаходу Гутенберга, який з допомогою виноградного пресу і металевих рухомих літер зробив отаку революцію, яка призвела до поширення знань, в тому числі наукових, ефективніше, швидше, оперативніше. Але від початку книгодрукування до появи наукових журналів пройшло немало років. Все ще була досить довгий час наукова комунікація. Появі перших наукових журналів передували поява наукових товариств, поява перших університетів, поява наукових товариств, неминучі вимоги, які спонукали до швидшого, оперативнішої комунікації між дослідниками і були не такими дорогими, як книжки. Отже, в січні 1665 року у Франції, а через кілька місяців у Лондоні з'явилися перші наукові журнали, які поклали початок цій геніальній моделі наукового журналу. Пройшло ще кілька століть, відколи модель справдилася і утвердилася через появу peer review, яка стала серцевиною цієї наукової моделі. В кінці 17 століття було лише 30 наукових медичних журналів, в 18-му вже 755 назв. З'явився лише в 1731-му з'явився перший peer review журнал. В 869-му і трошки згодом народилися відомі журнали, які ми всі з вами знаємо, цитуємо, любимо і зараз критикуємо, Nature, Science і Lancet. На початку 20-го століття вже було 5 тисяч назв наукових журналів, всередині 20-го століття близько 50 тисяч. Середина 20-го століття ще відома тим, що основним гравцем на полі наукової комунікації у розповсюдженні наукових журналів стають не окремі дослідники, які до цього часу передплачували журнали, а бібліотеки. Бібліотеки жоден дослідник не може собі дозволити вже з середини 20-го століття передплатити всі ті журнали, які йому потрібні. Це роблять бібліотеки, а досить недавнього часу, знову ж таки, з середини 20-го століття всі бібліотеки не можуть собі дозволити передплатити все, що потрібно вченим. В 95-му році нараховувалося 70-80 тисяч журналів, 5 тисяч назв наукових, і нарешті на сьогодні серед величезної сукупності журналів, які видаються, 160 тисяч назв, приблизно 25 або 29 тисяч назв є науковими peer-review-журналами. Різна статистика, різні дані, як ми розуміємо, українських журналів тут в цій статистиці є 40, або близько 40, або 17, якщо враховуючи веб-сайенс. Епоха інтернету, епоха веб докорінно змінила, звичайно, наукову комунікацію, дозволила зробити її оперативнішою, швидшою і неминуче вплинула на модель наукового журналу. Перший електронний журнал
з'явився якраз в університеті Сіракуз, який там, де робив PhD наш нинішній президент Києво-Могилянської академії. Нові горизонти в освіті дорослих, виглядає він ось так. Як ми розуміємо, до появи веб вони не були, електронні журнали не були ефективними, вони розповсюджувалися через FTP, пізніше трошки, ще багато хто пам'ятає, журнали розповсюджувалися на CD-ромах, і це така була атракція для бібліотекарів. Але до появи веб вони не були ефективними. В 90-му році з'явився перший онлайн-онлі журнал, журнал, який не мав паперового варіанту. Сьогодні таких є вже багато. До середини 90-х років дуже швидко, дуже бурхливо відбувалася ця епоха зростання електронних журналів. До середини 90-х років вже 95% журналів, мається на увазі світової спільноти, я не кажу ще раз про Україну, мають електронну версію. До 2014 року вже майже стандартом стало існування електронна версія перша. Спочатку з'являється електронна версія, за нею, якщо йде друкована версія. Сьогодні в базах даних EBSCO ми зустрічаємо статті, датовані листопадом 2015 року. Як тільки стаття схвалена до друку, вона з'являється на сайті журналу або видавництва, ми про це трошки поговоримо. В 91-му році з'явилася прообраз моделі відкритого доступу, перший сервер препринтів галузі фізики. Я не знаю, чого це стріха його не любить і так відгукнувся погано. Тому що цей архів, відкритий архів препринтів галузі фізики докорінно змінив взагалі парадигму публікацій в цій галузі. 2002 рік, Будапештська ініціатива відкритого доступу, народжуються відомі проекти Public Library of Science. В 2006 році народилась нова модель журналу мультидисциплінарного, крос-дисциплінарного журналу від PLOS ONE, яка змінює уявлення про журнал як про сталі випуски 4 або 6 або 12 випусків на рік з невеличкою кількістю статей. Модель, яку ми з вами ще підтримуємо. PLOS ONE пропонує мультижурнали, гігантські журнали. Передостанньому році PLOS ONE надрукував 31 500 статей в своєму журналі за рік. Тобто рік закривається рік, а не випуски. З'явилася Altmetrics, ми про це теж згадаємо. З'явилися взагалі нові моделі журналів, які пропонують нові форми перев'ю, нові бізнес-моделі, моделі фінансування, нові джерела фінансування. Сьогодні видається від 25 до 29 тисяч назв наукових журналів. Це означає 1,5 мільйона статей щорічно, 3% щорічного зростання, 1 мільйон унікальних авторів щорічно, 10 мільйонів читачів, понад 10 тисяч інституцій, понад 20 тисяч університетів по всьому світу, більше 1,5 мільйона завантажень. Ринок наукових публікацій, науково-технічної інформації в галузі наука, техніка, медицина становить приблизно 20 мільйонів доларів на рік. Ще слід зазначити, ви знаєте, що видавництва наукових журналів поділяються на комерційні і видавництва наукових товариств або університетів. Останні є фактично неприбутковими, вони мають іншу місію, іншу мету. Комерційні видавництва, їхній прибуток становить приблизно річний оборот становить 20 мільйонів доларів на рік. Функції наукового журналу вам всім відомі, вони слугували нам 350 років, продовжують слугувати і далі. Реєстрація авторства першочергово, сертифікація якості, збереження результатів, поширення, збереження для майбутніх поколінь через бібліотеки. Дуже слід зазначити, що всі ці 350 років назва журналу, його регулярність і його імпакт були ключовими для публікації дослідників. Світ міняється і ця модель. Збереження, зберігання. Хто сьогодні відповідає за збереження, зберігання електронних журналів? Скажіть мені, будь ласка, видавець зацікавлений в збереженні, зберігання. Він комерційний видавець. Він зацікавлений в продажу. А журнали продаються гарно під перші 15 років. Ми з вами знаємо, що за дослідженнями лише 5% дослідників звертаються до публікацій старших, ніж 15 років. Чи зацікавлено видавництво зберігати глибокий архів? Очевидно, що ні. Бібліотеки сьогодні не мають можливості зберігати журнали електронні, тому що вони їм не належать. Ви знаєте, що вони розповсюджуються на принципах ліцензії, доступу на певний період. Хто збереже
для майбутнього покоління журнали кінця ХХ століття. Отже, модель наукового журналу «Століття 21. Перезавантаження». Наукова інформація повинна бути безкоштовною. Це дослідник хоче поширення інформації про результати свого дослідження. Але вона разом з тим хоче бути ще і коштовною, щоб мати цінність для своїх користувачів. І ця подвійність, цей дуалізм ніколи не зникне. Це цитата з дослідника від MIT ще з 87-го року. Ми бачимо, що це підтверджується. Кризис реальних видань в кінці ХХ століття, а всередині ХХ століття, зазначили, журнали критикували завжди. Тобто і в середні віки, і в ХХ столітті, і ми з вами сьогодні продовжуємо цим займатися. Це добре, тому що в критиці народжується нова істина, якась нова модель. Але в середині ХХ століття, очевидно, що була дуже такою кризовою, тому що, ну, її так і назвали, криза серіальних видань. Журнали стали дуже дорогі. Не просто дорогі, а дуже дорогі. Жодна бібліотека в світі не могла собі дозволити передплатити всі ті журнали, які потрібні її дослідникам. Інфляція, зростання цін на журнали перевищила інфляцію в середньому по економіці. Неоперативно. Стаття чекала публікації інколи до 24 місяців. Це було абсолютно не корелювало з законами старіння інформації в дуже багатьох галузях. Неефективно, закони розсіювання інформації, величезна кількість журналів, як їх знайти і так далі, і так далі. Гравці комерційні в полі науково-технічної інформації, ще раз нагадаю, цей ринок обраховує приблизно 20 мільйонів доларів на рік, і основні гіганти, майже монополісти в галузі наукової інформації, мають річний прибуток, який перевищує прибуток таких корпорацій, як Apple або BMW. Бачите, Springer, Elsevier, Wiley мають вищі прибутки майже. Бібліотеки не встигають. Остання колоночка в цій діаграмі – це передплата журналів бібліотеками. Ціни зростають, бібліотеки не встигають. Видавці хочуть подвійної ціни за свою публікацію завжди. Перший раз університет сплачує, коли платить зарплату своєму досліднику за проведення дослідження в його стінах, другий раз – своїй бібліотеці, для того, щоб бібліотека купила видавця ці журнали. Ситуація неминуче мала би змінитися. Академія рай для видавців. Громадяни сплачують податки на розвиток науки. Тоді університети сплачують платню дослідникам. Автори, як правило, передають свої копірайти видавцям, приносять останні мільйони доларів за вартість передплати журналів університетськими бібліотеками. Університетські бібліотеки, нагадують, теж існують за кошти платників податків або сплати за навчання громадянами. Заява нашої професійної найважливішої асоціації бібліотечної ІФЛА, що в 2011 році, де було зазначено про те, що навіть оптимально забезпечена наукова бібліотека не може дозволити собі купити всі матеріали, які запитувані викладачами, студентами. Дослідники стурбовані, автори стурбовані тим, що їхні роботи не можуть побачити, їх не можна оцінити, читачі не можуть отримати доступ до всієї наукової літератури. Все-таки не стримаюся, скажу про наші ще раз наукові журнали, які мають наклад друковані українські по 100, по 200 видань, і жодна бібліотека в Україні, крім бібліотеки Вернадського, не має повного сету або майже повного сету всіх наукових видань. Жодна університетська бібліотека не може собі дозволити. 100, 150, 200 назв видань – це, враховуючи російські, може інколи кілька іноземних за величезні гроші. В перев'ю критикувалося теж всі, багато віків, бідного автора ганяли рецензенти, видавці вимагали від них підписання передачі прав на розповсюдження і так далі. Нобелівський лауреат галузі медицини Ренді Шетман минулого року, хто слідкує за цим, оголосив про свій, ну, скажімо так, оголосив про те, що він не буде публікуватися в Nature Science і Cell, тому що це модні журнали, які не дбають про результати дослідження. Журнали ретельно ставляться до власних брендів,
піклується більше про передплату, ніж про стимулювання важливих досліджень. Як модельєри, які випускають сумочки або сукні в обмеженій кількості. І потім для реклами ексклюзивних таких брендів влаштовується трюк під назвою «Impact Factor». Такий же удар по науці, як практика бонусів для банківської сфери. Нині фінанси, безумовно, відгукнулися на це. Хто слідкував, міг спостерігати дуже, дуже цікаву дискусію. Який вихід? Вихід – це відкритий доступ. Середній рейтинг журналу, ви про це теж говорили, якість. Середній рейтинг журналу, його імпакт-фактор не має до діла ніякого до якості статті. Стаття цитування не завжди пов'язана з якістю. Індекси гірше, всілякі інші індекси цитування. Це теж те, що сьогодні неминуче, ну, нічого кращого поки що немає, але неминуче мусило би перейти в якусь іншу іпостась. Для прикладу, Нобелівський лауреат з фізики теж минулого року, який відкрив бозони Хіггса, так звану частку Бога, ще в 60-х роках, вірніше, передбачив цю елементарну частку, в своїх публікаціях в 60-х роках, отримав за це Нобеля лише в 2013 році. Його індекс гірше до 13-го року становив 2. Ну, це хтось слідкує, хто там, кого більше індекс гірше, зараз, завтра будемо слухати доповідь про бібліометрику, то, значить, зовсім ні. Отже, не напряму корелюють ні імпакт-фактори, ні індекси цитування. Тим паче, що дослідники всіх країн, не тільки нашої, мають такі трюки. Ми процитуємо сусіда, друга, товариша, неважливо в якому. Тобто, індекс цитування в якомусь невідомому журналі, цитування в Nature з точки зору індексу Хірша не має, ну, фактично, ну, майже ніякого значення. Чим більше цитувань, тим краще. Тому такі трюки, які існують в світі, теж відомі. Дослідження Nature серед 20 тисяч вчених при виборі місця публікації дослідники все ж приймають до уваги. Перше, репутацію журналу, актуальність його змісту для даної наукової дисципліни і третій, імпакт-фактор. Цей тренд поки що не змінюється. Що відбувається наразі? Відбувається безумовний перехід до світу електронних журналів. При всій повазі до Гутенбергової епохи, пане Віталію, до вашого бажання отримати журнал в друкованому вигляді, світ журналів рухається в бік електронних і електронних онлі, електронних фьост або електронних онлі. Відкритий доступ, відкриті дані, зелений, золотий шлях, інша модель розповсюдження, поширення наукової інформації. Бібліотеки втрачають монополію, видавці втрачають монополію, тому що, ну, вони стають начебто вже не в цьому човні. Стаття з'являється одразу після схвалення, немає необхідності підтримати регулярність журналу. Як тільки стаття схвалена, вона з'являється на сайті журналу відразу, і вона вже запускається в обіг. База даних і Google Scholar так само докорінно змінили методи розповсюдження і доступу до наукової інформації. Збагачена публікація, мультидисциплінарні великі журнали. Нещодавно на світ народилася, вірніше, вийшла необхідність Альфметриксу. І моє прогнозування про те, що світ від журнально-орієнтованої моделі переходить до статейно-орієнтованої моделі. Основна атомна одиниця наукової інформації все ж таки є стаття, неважливо, в якому журналі вона опублікована. Дослідники ще раз пишуть не для гонорарів, вони не можуть інакше, проведене дослідження, його потрібно зареєструвати, засертифікувати. Вчені безкоштовно презентують здобутки, в цьому сила відкритого доступу. Відкритий доступ народився не так давно, але дуже активно, бурхливо зростає. Приблизно 25-30% наукової інформації в світі, мається на увазі статті, дисертації, публікації, матеріали конференції, вже є у вільному, безкоштовному доступі. Це не сам видав, ми з вами теж багато про це говорили, це реферована, рецензована наукова інформація. Завтра у нас буде круглий стіл по відкритому доступу, кого цікавиться тема, можна приєднатися. Відкритий доступ поширюється через кілька шляхів. Золотий журнал відкритого доступу, тобто він безкоштовний для кінцевого споживача. І зелений шлях, коли вчений самоархівовує свій або препринт, або, скоріше, постпринт, вже опубліковану річ –
в інституційному або тематичному репозитарі. Таких репозитаріїв в світі все збільшується. Збільшується в тому числі в Україні. І вони докорінно міняють взагалі функцію видавництв і функцію бібліотек. Тому що бібліотека втрачає монополію на доступ до наукової інформації. Гібридний шлях – відкритий доступ, бавляться комерційні видавництва, відкритий доступ до окремих статей або на якийсь час до всього журналу, а потім знов закрити. Тобто це дуже бурхливо обговорюється зараз. Переваги дуже очевидні. Бібліотеки мають надати доступ до наукової інформації. В директорії журналів відкритого доступу безкоштовний такий довідник, портал для таких журналів. Вже понад 10 тисяч назв журналів, 136 країн світу і дуже мало наших, що дуже жаль, тому що це є теж шлях до просування української науки до світової. Статті, які тут, журнали, які тут до яких ведуть лінки з цього порталу, гарно індексуються, ну і так далі, і так далі. До недавнього часу потрапити сюди було не легко, а дуже легко. Тобто треба було лише заявити на сайті, що ви журнал відкритого доступу, ну і зареєструватися, як правило, 99% вас реєстрували. Нещодавно директорія оголосила про нові вимоги, ну так само єпископус, так само Коабісанс, там посилені вимоги до журналів, там з'являються нові вимоги до політик журналів, оприлюднення їх, до етики, ну і так далі. Є асоціація вже видавців відкритого доступу, але за що часто критикують журнали відкритого доступу, це за цю бізнес-модель. Звичайно, що безкоштовного сиру не буває ніде, і за все потрібно платити. За створення журналу відкритого доступу, його розміщення в інтернет, його підтримку, його сервіси сплачує той, хто цей журнал, ну, власне кажучи, видавець, або університет, або інституція. Користувач отримує доступ без перешкод. Але бізнес-модель таких журналів дуже часто, не завжди. В директорії журналів відкритого доступу 60% журналів, які не беруть жодної плати з авторів, але 40% чи навпаки беруть таку плату. І така плата становить, ну, це грубі гроші, що називається. Середня вартість публікації в журналі залежить від видавництва, імпакт-фактор журналу від 2 до, ну, майже до 3 тисяч доларів. Українські дослідники такі бар'єри не подолають, якщо їм не допоможе інституція певними грантами або держава певними грантами. Дослідників світу кілька років тому опитували з приводу того, скільки вони готові заплатити за публікацію в журналі. Відповіді коливалися від 0 до 5 тисяч доларів, навіть от такі були відповіді. В середньому це 700 доларів. Найдорожче готові сплачувати вчені в галузі біології, медицини, охорони здоров'я, але, подивіться, лише майже 7% готові сплачувати свої власні гроші. Всі інші очікують на гранти, інституції, які фінансують дослідження, або інституції, де вони працюють. І такі гранти, такі фундації сьогодні успішно працюють в багатьох університетах світу. На жаль, подібної практики поки що немає в Україні зовсім. Проблема 21 століття – це фейкові журнали, і увага нас чекає це теж. Чим жорсткіше будуть вимоги там ДАКів, ВАКів, всіх міністерств про публікації закордонних журналів, будуть зростати отакі фейкові журнали, які пропонують за невеличку плату 50 гривень або 50 доларів там за статтю публікуватися. Такі журнали зростають. Наш колега із Колорадо Джеффрі Філ має певний список фейкових журналів світу. Наших там ще немає, він просто про них, може, не знає. В 10-му році їх було 20, в 14-му їх вже понад 4 тисячі. І здебільшого це журнали, які зареєстровані десь в Китаї, в Індії, ну, в тих країнах. Ми колись з Сергієм Андрійовичем шукали адресу по навігації, геолокації, шукали, де ж розміщений цей журнал, ось десь тут в кущах. Да? Тобто це реальна адреса, яка вказана, але вона веде ось десь там.
Ще одна тенденція, ще раз, стаття з'являється одразу після схвалення, вона має ДОІ, вона має цифровий ідентифікатор, її можна шукати, її можна цитувати, з нею можна працювати, вона з'являється одразу після схвалення Радколегію. Не потрібно дбати про випуски журналу. Як правило, це річні випуски. Вже наводила приклад про журнал Class One, 31 тисяча статей в одному річному випуску. Відкрити доступ негайно, але плата за публікацію $1350. Під ліцензію Creative Commons вона випускається, імпакт-фактор досить високий, майже 3,5. Зовсім нові моделі журналу, які кажуть нам про перерев'ю, що ми нічого не знаємо. Один із прикладів таких журналів від «Відкрита наука» фундації має ось таку модель перерев'ю. Стаття відразу може бути опублікована через 7 днів після подачі, публікація. І далі вже відбувається open, відкритий перерев'ю. Далі після відкритого перерев'ю стаття може бути перероблена і тоді вже розміщена надалі. Як проживеться ця модель чи ні, але побачимо. Моделі, які змінили, які кажуть про те, що видавці взагалі не потрібні. Кожен вчений може розмістити на якісному, на перевіреному джерелі свій препринт. Стаття може бути те ж саме, що в попередньому прикладі, рецензована або обговорена, дискутована колегами з багатьох країн, нема жодних обмежень, тоді вона вже потрапила на етапі допублікаційному в поле обговорення і чи потрібні в даному випадку видавці, кажуть в архайві, що можливо і ні. Ще одна тенденція, про яку ми сьогодні не згадали, а варто. Сьогодні ми маємо до діла не лише з текстом, ми сьогодні маємо до діла з збагаченою публікацією, до публікації, до самого тексту, сухий осадок про результати дослідження. Можна додати дані, зображення, візуалізація, графіку, математичні функції, програмне забезпечення, запис блогів, відеозапис, рецензії будь-які, тобто побачити, як дослідження відбувалося. Наука 2.0 нам каже про те ж саме, і сьогодні дані дослідження циркулюють у процесі наукової комунікації, знаходяться в онлайні в відкритому доступі. Розповсюдження методів, даних, здобутків відбувається не тільки через видання, але й через блоги, соціальні віки, комп'ютерні мережі, відеожурнали до публікації. Тобто дані вже розповсюджуються до публікації. Альтметрика – інформація про те, що на рівні статті ми можемо аналізувати не лише цитування, але і кількість завантажень, рейтинг експертів, обговорення широкою громадою, повідомлення в блозі, будь-які інші обговорення. Можна було б до цього ставитись скептично, якщо б минулого року Наукова фундація Сполучених Штатів, яка фінансує здебільшого дослідження, не оголосила, що дані Альтметрикс є обов'язковими при фінансуванні подальших досліджень, при оцінці дослідників. Отже, стаття – основна атомна одиниця наукової інформації, і від журнальної моделі поширення інформації ми рухаємося в бік статейно-орієнтованої моделі. Статтю можемо шукати в базах даних, в пошукових системах, незалежно від того, де вона опублікована. Мова йде лише про якість статті, про її результативність. Отже, на сьогодні, шановні видавці, перед вами питання – або змінитися, або об'єднатися, або зникнути з поля наукової комунікації. Перед дослідниками давня вічна тема «Публікуйся або помри, якщо ти не публікуєшся, ти не є дослідником». І для мене, як бібліотекарі, є найбільш важливим цей слайд, тому що це моя основа моєї професії. Так само бібліотеки мають змінитися або померти. Стерегти журнали старих років або друковані видання нам залишилось недовго. Бібліотека, яка не хоче перетворитися в музей, має бути потрібною суспільству. Академічна бібліотека, університетська бібліотека має бути потрібною дослідникам і має виконувати функцію, так як кажуть в бізнесі, бек-офісу або допоміжного офісу для дослідників, для видавництв, для журналів. Що ми можемо робити? Що ми вміємо робити? Ми завжди гарно каталогізували, ми можемо створювати гарні метадані або редагувати метадані. Ми можемо
допомагати досліднику вибрати журнали, де він може опублікуватися, розказати йому, що такі імпакт-фактори, підібрати йому такий журнал. Ми можемо управляти даними, створюючи інституційні репозитарії, експорт-імпорт з наших каталогів до репозитаріїв і так далі, можемо просувати ці дані. Ми можемо допомогти оформити, ну, допомогти досліднику, який кожен із них завжди, наче вперше, стає, знайомиться з журнальною моделлю і намагається розібрати, що таке авторське право, яку ліцензію його підписувати, що таке Creative Commons і так далі. Ми можемо допомогти, отже, бібліотека як видавець, ми можемо допомогти за цим бібліографічними менеджерами або помічниками і не говорити, що ми це зробимо, а є таких безліч автоматизованих бібліографічних менеджерів. Наша справа, можливо, розібратися, допомогти розібратися з цим досліднику, допомогти йому в оформленні цитування. Отже, бібліотека як видавець і бібліотека як платформа – це тренд на сьогоднішній день для моїх колег-бібліотекарів.